Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі. Їду зараз до транспортної компанії Delivery отримувати товар для наших бджілок. Судячи з назви до відео, ви зрозуміли, що мова піде про канді. Чому я вирішив зняти це відео? По-перше, тому що на каналі є нові глядачі, та й старі також, які пропустили відео, не бачили чи забули. Тому дуже багато звернень в месенджерах про те, де ми беремо канді, де ми замовляємо, і так далі. Тому ми зараз якраз замовили канді для наших бджілок в цьому році доволі велику партію, тому наглядно покажемо, що не просто реклама, хоча це й буде реклама для наших, так сказати, продавців канді, але це буде і їм реклама, і вам, тому, хто цікавиться, де знайти канді, гарні канді, якісні канді, провірені люди, де не буде проблем зовсім там з грошима, з замовленнями, ніхто вас не кине і так далі. Ми самі замовляємо вже не перший рік, дуже довольні, беремо завжди багато, тому проблем з канді зовсім нема ніяких. Тому наглядно і вирішив вам показати. Так, друзі, розгрузились ми з канді. Так, наглядно покажу. От зараз тут, на відео знімаю, тут в даному випадку 150 кілограм. В ящику 25 кілограм. Розгрузились ми, загрузку-вигрузку не показували, бо немає часу на все це діло. Це просто наглядно показує, що як воно є. Ось таке канді, це вже реклама буде. Апі канді зроблено якісне, покажу вам. Зроблено дуже якісно, ми беремо вже не один рік і не два навіть. Ми довіряємо повністю цьому виробнику. Це Олександр Маринюк, Олександр Семенович, і син його Коля, вони займаються, в них є в Києві магазин також. Канді зроблено з цукрової пудри дуже якісного помолу. Наскільки мені відомо, вони роблять пудру на дезінтегратор, якось так він називається. Якість дуже класна, бо я і раніше замовляв у них пудру для виготовлення канді для маток. Пудра дуже високої якості, там 200 мікрон чи щось таке. А саме канді, друзі, ми в себе на пасіці трошки поміняли методику бджоловедення. У нас трошки по-іншому. Ми раніше зимували на медові, залишали корпус меду над гніздом. Зараз ми зимуємо в одному корпусі. Зараз, якщо бажаєте, можу вам показати. Зимуємо на одному корпусі, і тому меду залишаємо мало. Це в основному сироп. І кому потрібно, кому не потрібно, ми для підстраховки ложимо завжди канді. Кому не потрібно, то воно весною йде в розвиток, пакети розвиваються дуже добре. Кому, якщо залишається, що не беруть його, ми загружаємо його в мікронуклеоси, тобто воно все одно йде, як то кажуть, в розхід. Так, друзі, наглядно вирішили вам показати, як ми робимо канді. Дивіться, тут показано, як потрібно розпечатувати. Ми зробили точно так же, зробили прорізі, так сказати. Відкриваємо, зимують у нас бджоли на одному корпусі, як я повторюсь. Незалежно від того, є там корм, нема, потрібно канді чи ні, ми все одно ложимо. Сітка в нас відкрита на все дно, зверху плівка, тобто сквозняків нема. Гніздо у нас зібране ось так. Дві заставних. Ложи, Слав. І ось так ми ложимо канді. Все. В принципі, на цьому все діло і закінчилось. Бджоли сидять, в принципі, нормально. Десь посерединки, десь спереду. Тому ось положили. Кому потрібно, візьмуть. Кому не потрібно, не візьмуть. Але канді якісне, тому що воно зроблено на інвертованому сиропові, це дуже важливо.
інвертований сироп і цукрова пудра. Більш там нічого нема. Хоча, наскільки мені відомо, вони виготовляють там і з пилком, і з протеїнами, і з травами там різними. Але ми особисто ми замовляємо тільки чисті канді. Без всяких домішок, без антибіотиків, без нічого. За ціну не скажу вам, тому що ціна відрізняється. Ми, як оптовики, бо замовили в цьому році 700 кілограм, ціна була оптова, дуже гарна. Ну і, в принципі, ціни відносно, ну, нас влаштовують. Це так, на правах реклами, щоб для тих, хто цікавиться, де взяти канді, ось таке канді ми рекомендуємо, тому що бджолки його вживають нас не перший рік, замовляємо не одну сотню кілограмів. Проблем немає. Немає проблем ні з чим, бо тут, в принципі, немає ніяких ні домішок, нічого. Канді якісне, м'ягеньке, навіть зараз. Тобто, можна прямо зараз ложити. Але ми будемо ложити його на початку лютого. В принципі, це так. Ось можна подивитись. Дата виготовлення 8.01.2022 рік. 12 місяців з дня виготовлення. Можна зберігати його. В принципі, це так. Дуже якісне, тому рекомендую. Це для тих, хто цікавиться, де замовити канді. Якісне, без всяких проблем. Можете сміливо перераховувати кошти, замовляти. Ось, як бачите. Так що якось так. В принципі, оце так. Це відео для тих, хто цікавився, де замовити канді. Якісне, щоб без всяких там страхів і ризиків. В принципі, так. Все. До нових зустрічей. Пока.